В нас був задум, він давно вже існував, група людей. Пов'язаний він був з тим, щоб створити в Тернополі бронзовий макет Костелло, який був на місці універмагу. В масштабі 1 до 100, тобто 69-сантиметровий, ось такого розміру. Ось така модель велика. Пригадуєте, ми були з вами в художньому музеї на виставці з паперу Володя Кріса з Костел. Якщо все буде добре, то того року цей костел буде з бронзи встановлений біля універмагу. Я дуже би хотів, щоб ви були присутні. Ну, тому що якби не ви, якби не ваші спогади, якби не випадковості, Володя і багато людей, то того би, звичайно, не було. То ви що? Вам було би приємно такий макет побачити? Ой, ой, про що ви говорите? Що ви говорите? Плакав чий Тернопіль. На колінах стояли там на тротуарі. Вони там все валили. Все мене нищили. Я не знаю, То варвари, то і дикуни, то і тут люди. І тато прийшов і казав, внучечка, як ми будемо жити? То дикарі, каже. То дикуни, вони, каже, нічого не знають. Там багато дуже випадковостей, пов'язаних з тим костелом. От, знайшлися люди, колишні тернополяни, я так розумію, які допомагають то все реалізувати. Ну, якщо так щиро казати, то... Ви ж мені аж мороз по тілі йде. Вже частина роботи зроблена, Володя працює. Та ви що? Якщо все буде добре, то десь ближче до свят, до Дня міста. Стукаю по дереву. Має на постаменті там стояти, можна доторкнутися. Ну, в значній мірі завдяки вам, то я вам щиро кажу. Добре. Якби не всі ті ваші спогади, то я би до того, в незначній мірі, але все-таки не був би довочений. Ми дуже часто ходили до того костела. Я не знаю, от бабча, бачите як? Вона знає, що синагогу водила. Ну, то якийсь такий унікальний дуже випадок. Я з багатьма людьми спілкувався. Ніхто навіть біля синагоги уваги не звертав, не те, щоб всередину зайти. Водила нас на відправу в синагогу. Так що я вас ловлю на слові, що маєте бути присутні, коли будемо відкривати. Обіцяєте? Ну, пам'ятаю.